Батько і син з дитячого будинку сімейного типу збирають гроші на квадрокоптер для підрозділу, в якому воюють. Після поранення і звільнення зі служби волонтерить історія парамедика з Вінниці на псевдопрайс. 30 собак, яких до Вінниці евакуювали з Херсона, потребують корму та теплих підстилок. Із Сергієм Мельником Суспільний спілкується за кілька годин до відправлення потягу, допоки військовий на лікарняному їде складати іспити в університеті. На плечах рюкзак з ним і на навчання, і на службу. Себе жартуючи називає вічним студентом. Документи до вишу військовий подав онлайн, коли боронив Україну на Херсонському напрямку. Це уперше за рік служби приїхав додому. Я рано вранці проїхав, то, мабуть, думали, що це їм сниться. Бо хто проснувся, той бігом побіг обніматися. За освітою Сергій – вчитель географії, працював тренером-викладачем з греко-римської боротьби. Зараз же здобуває військову спеціальність. До лав Збройних сил вступив 2016-го. Деякі знайомі мої там були. Ну і, знаєте, мені якось, дуже себе почував, що я щось не так роблю. Допоки разом із 20-річним сином Михайлом Сергій захищає нашу державу у лавах 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, вдома на них чекає мама Алла разом із молодшими братами та сестрами. Сергій з дружиною – батьки-вихователі 13 прийомних дітей. Про них Суспільне розповідало 29 вересня. 20-річний син пішов служити торік у вересні. Сергій пригадує, тоді сказав: «Діти до школи, а я в армію». На майбутнє в нього є така, що він хоче бути військовим. Переживали, уговарювали і сварилися, і всякого бувало. Він став на своєму, що я повинен туди піти, і пішов, незважаючи ні на що. А наприкінці вересня і Сергій повернувся на службу. 24 лютого то зустріли ми, коли зружалися вже з ешелона під Дніпром. Ось над нами вже збивали ракети, тобто вже все було понятно. Зараз батько та син збирають гроші на коптер для свого підрозділу, який боронить Україну на одному з найгарячіших напрямків. Було таке, що ми працювали, ось, і нам заважали періодично хмари, дощі. Не постійно, а таке от. І треба було, орудіє працювало з одного місця, а розвідку ми проводили з другого місця. І там якраз був дощ, і приходилось опускати цього дрона, щоб він не загинув. Тому хочуть придбати такий, який може працювати вночі та при негоді. Все погодний, нічна камера, тепловізор є, дальномір є. Тобто дуже хороший дрон, і не треба дуже близько підходити до ворога, щоб вести аеророзвідку і знімати координати місцевості, де вони там знаходяться, знаходити їх. Вдалося зібрати 80 тисяч гривень, загалом вже треба 600 тисяч. Долучаються до збору підприємці та волонтери, діти збирають гроші на блокпостах. Магазин готовий зробити знижку, каже Сергій. Дуже вас прошу, українці, допоможіть, зближте перемогу. Олена Карбівська, Українське радіо, Вінниця. Орденом за мужність посмертно нагородили захисника з Вінниччини Михайла Урсуленко. Сьогодні у приміщенні Вапнярської селищної територіальної громади почесну відзнаку передали матері героя. Боєць загинув 25 квітня на сході України під час виконання бойового завдання. Йому було 37 років. Указ про нагородження захисника президент України Володимир Зеленський підписав 24 травня. До повномасштабного вторгнення росіян в Україну боєць на псевдопрайс почав готуватися іще на початку лютого. Бо знав, що на загарбаних 2014-го територіях ворог не спиниться. За дві неділі до цього я вже знав, що це вже щось наростає. До мене дзвонить друг з Харкова і каже, що збирайся, будь готовий. От. І 24-го ранок, 23-го ночі він до мене дзвонить і каже: зараз буде. Каже: збирайся, їдь. Війна для Прайса почалася на Майдані у Києві. Там отримав перший досвід як парамедик. Я почав там бінтувати там хлопців з ожогами, глаза притирати, бо там були всі затути тереном. Після вступив до добровольчого батальйону «Азов». Там, каже, вчили бути універсальним солдатом. Згодилися і навики парамедика. 2014-го з побратимами відбили у росіян Маріуполь, обороняли Широкіне, Піски, Авдіївку.
Нас брали на любу групу. Штурм, будь ласка, зачистка, будь ласка, розвідка, будь ласка. Тобто, ну, абсолютно все. Тому і мені почалось вчати всі дії. І як гранатометник, як кулеметник, як снайпер, як і парамедик. Тобто ми мали бути мобільні, готували для всього. У боях під Головайськом Прайс отримав поранення ноги та спини, після чого звільнився зі служби. Друге, за станом здоров'я, у військо його не взяли. 26-го, коли були дуже сильні бої за Київ, ми з другом заїхали в Київ і роздавали нашим хлопцям гуманітарну допомогу. І бронежилети, шоломи, там, спальники, рукавиці, термуха, ще зима була. Ми роздавали все своє. Друг з себе зняв термуху і каже, на, тобі важніше. Так, у минулому стрілець став волонтером-парамедиком. Зможу лічити тут, буду лічити тут. Зможу допомагати там, буду евакуювати бійців, хлопців там. Тобто з передка, з нуля буду витягувати, як тільки можу. Раз на тиждень своїм бандеромобілем він веже на передову гумвантаж. Велике вам спасіба, що ви їздите до нас, що ви нам допомагаєте. Дякуємо вам сердечно. Дуже емоції перешкоди, коли ти заїжджаєш до громадського населення, і вони просто дякують за те, що ти реально, ну, допомагаєш, за те, що ти реально привозиш їх. Ну, на цьому реально тримаються. Повертаючись назад, забирає 200-х і 300-х. Там мені дзвонять, каже, там є от 200-й, треба їхати. Їду, збираю, тобто мішки, да, все збираю, там, завожу там вже в морг або там місто, коли, де саме ця людина загинула, а звідки він родом. Приходиться і таке навіть робити. В Бахмуті, да, мені хлопці дзвонять, кажуть, там 20, за ніч 20 сєпарів 200-х. Їх ніхто не збирає. З собою Прайс завжди має дві аптечки – для військових і цивільних. Завдяки цій звичці 14 липня, коли росіяни обстріляли Вінницю, вдалося врятувати не одне життя. Це були і ожоги, це були відірвані кінцівки, це були просто рвані рани там від стекла чи від вибухової хвилі. Багато, які вже лежали, були непритомні. Саме таке, що страшне, це, навіть, понівечні автівки і згорівші 200-ті. От згорівші 200-ті, це саме таке, що приймається в голову, що, ну, ти навіть, ти береш тіло, ти не розумієш, що це, чи це жінка, чи це чоловік. Проходив повз місця, де саме загинула Ліза. Я побачив кровавий слід, і я зрозумів, що це, ну, коляска, і рядом слід окровавлений. Я зрозумів, що це, ну, діти. І це насправді саме тяжке. Розумієш, що громадське населення і діти, вони страждають, на жаль, на цій війні. Разом із товаришами і дружиною, яка теж, до речі, парамедик, вони перші з волонтерів заїхали в доокуповані Лиман, Ізюм і Херсон. Все, центр Херсону. Заїхали в місто, трошки заїхали на одне місто, почали бахати, посиділи, роздавали, люди повилазили просто з підвалів, почали хапати там трошки, там хліба, всього, там провізії, свічок, тому подібне. Пороздавали, поїхали в друге місце, потім там почали це скрити. Тобто в мене таке відчуття, що кожен раз, де ми приїжджаємо, туди починають крити. Тобто якийсь падло сидить і коригує, якийсь стає, і не факт, що він ще не бере цю саму гуманітарку. Тобто все рівно якісь колаборанти, якісь все, і засранці є. Прайс каже, Україна стала сильнішою. Ми маємо побороти цю навалу не кількістю і силою, а розумом і хитрістю. Не силою, не... Там не військовими діями, там якимись наступательними, да, там прям чавити всіх, там пофіг, без розбору, хто там як там. Саме хитрістю, саме такими маневрами ми і будемо брати трохи, потрохи території будемо звільняти. Щоб Євросоюз так само жав, просто топтав Росфедерацію, да, цю Московію. Якщо там почнеться громадська війна, дійсно, і переворот, тоді в нас є шанс щось виграти. Ірина Хохудра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця. Чотири людини отруїлися чутним газом на Вінниччині протягом листопада. Це дані Міністерства охорони здоров'я. До летальних наслідків може призвести і неправильне використання генераторів, буржуйок, електрообігрівачів, газових шаф та балонів. Тож в обласній службі порятунку нагадали про правила експлуатації цих приладів. Генератори потрібно встановити на відкритій території на відстані не менше 6 метрів до дверей, до вікон. Так само ємкості з пальним теж мають знаходитися на відстані 2 метрів від самого генератора, для того, щоб не було там загорання. Газові ці пальники, балончики туристичні там для нагріву, для приготування їжі. Ми радимо не заправляти, ну, газом, не заправляти під повну ємкість, що передбачає, допустимо, сам балончик, наприклад, там, на 8 літрів, не заповняти його повністю, тому що
зв'язку з зміною температурного режиму, на вулиці одна температура мінусова, в будівлі плюсова температура, газ має свойство розширюватись і може призвести до вибуху. Використання печей, буржуйок, по-перше, вони мають бути заводського виготовлення. Дивіться, щоб на відстані 70 сантиметрів, ну понад там плюс-мінус, не було якихось горючого приладів, там меблі, коври там, чи інші якісь легкозамісті предмети. Також не залишати відкритими дверцята перед тим, як лягати спати, допустимо, не підкидати ще дрова для того, щоб не було процесу горіння під час, коли людина спить. Отруєння чорним газом, за словами начальника медико-санітарної частини головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області Володимира Іващука, вкрай небезпечне. Відтак важливо вчасно і правильно надати першу домедичну допомогу. Використання великої кількості джерел відкритого вогню і також джерел двигунів внутрішнього згорання, під час їхнього використання утворюється багато речовин. Найнебезпечніше з них – це чадний газ. Надається допомога таким постраждалим. Спочатку потрібно їх максимально швидко евакуювати з зони, де вони отримали це отруєння, надати доступ свіжого повітря шляхом розстібання воротників, комірців, гудзиків, ременів, щоб людина вільно могла дихати, і якнайшвидше викликати бригади екстреної медичної допомоги. Суспільне на подвір'ї приватного будинку зустрічає Ірина Таланова зі своїми тваринами. Кожна з 30 собак Ірини має прізвисько. От Аза, смотрите, от це Ляля, от це Шерлок, от це Мері, от це Ласик. Родина Таланових – переселенці з Херсона. Розплідник тварин жінка створила понад 30 років тому. Спочатку розводила котів, з 2001-го – собак дрібних порід, розповідає жінка. Серед них – карликовий пудель, той тер'єр, бішон фрізе і йоркширський тер'єр шицу. Загалом мала 150 тварин. Будинок Ірини на відстані 800 метрів від Антонівського мосту. В перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну під час постійних обстрілів від уламків ракет загинуло понад 30 собак. Чимало отримали контузію від вибухів. Ось такі уламки на подвір'ї назбирав син Ірини Віктор. Це було з лютого, але якщо я зараз додому поїду, я також таких насобираю. Ми жили під постійними обстрілами, над нами літали осколки. Наша Антонівка пострадала в перші дні. Чихуахуа на прізвисько Луна – одна з тих, хто вижила під час обстрілів, але через поранення втратила зір. Її контузило і посекло очі. Вона абсолютно, ну як, для собаки це не возраст. От 6-7 років, смотрите, у неї молоді зуби, все, але вона стала інвалідом. На Вінниччину родина приїхала тиждень тому. Жінка розповідає, 8 місяців прожили в окупації. В евакуаційні автобуси таку кількість тварин не брали. З переїздом допомогли волонтери. Виїжджали собаки по 5, по 10 штук. Вінничани збирали гроші, тому що вивезти собаку з Херсона коштувало 3 тисячі гривень. Щоб нам виїхати з сім'ї, до Запорожжя 5, до Вінниці 7 тисяч. Такі ціни за чоловіка. Вивезти з Херсона вдалося понад 60 собак. Половину роздали безкоштовно, говорить Ірина. Наразі залишилось 30 тварин, серед них троє вагітних. Щодня на їхнє утримання жінка витрачає близько 3 тисяч гривень. Крім того, потрібно утеплити приміщення для перебування тварин, каже Віктор. Грошей на будівельні матеріали не вистачає. Керамзит, хоча б куба 4. Це для того, щоб зробити теплу підлогу. Тобто, тому що тут морози полютіші, ніж в Херсоні. Стіни ми будемо утеплювати. А ще потрібен корм, підстилки чи лежаки, засоби гігієни та препарати від паразитів. Ірина каже, врятувала підопічних від куль та снарядів. Тепер, аби пережити цю зиму і врятувати від холоду та голоду. Реквізити Ірини Таланової розміщені на її Facebook-сторінці. Наталя Колодієва, Дим Новачок, Суспільне новини, Вінниця. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 749 прізвищ.